Що? Познімай, скільки волосся. Кажуть, що медсен, нічого не важливо. Тільки ці коні везуть шути. Це у такий гок везли, що капець, я просто не мав куди під'їхати. Вася би був подзвонив. Це у такий берег натягали, що капут. Де ж кафір, а ну там. Чотири десять. Фіра. Алло? Мож, десь шагнака. Метр 20. Так. І висота? Так, так. 57 з 55. Скільки це шутку тут, га? Дай мені грибу. Бери сюди. Це капут пальцеверка. Старайся, ви пальців не було. Багіра, тікай. Багіра, ходи сюди. Це наш подарок. Багі. Коротше, Вася ТФС загрузив. Я думаю, що навіть забагато ти це загрузив. Це скільки кілометрів? Це купа кілометрів. Це 8 кілометрів від ціні? Не, не буде, спіль. Ну, а до батька буде сюди, поки довезе, по-любому з 8 кілометрів. І ці коні хірячі, ти не кожен день, як не дрова возі, то шутер возі. Молода 3 роки, вона вже житті получає. Але скорше до 3 мене не силуємо їх до роботи. Що, мол? Фес, фірега, шутеру, така, що я певний театр. Що? Кар'єр до пати. Виїхати? Шкода, що ти не подзвонив. Скорше я би був, поїхав з тобою в кар'єр. Ти б вже сказала. Роза? Що тріснено. Та пристає, блин. Молода. Вона така за овочі білий, білий. Немає сили. Треба, це... Роза то є роза, га? Я вводив пару скалом. Зарахуй. Скільки це шутку тут? Як там в Франківську кажуть, мачки. Чого? Мачка. Шутик? Раз. Ну. І дрібний шутик. Тут треба під баром. Я тут усюди. Тут було пісьомно. Що в берег ти? Що кобила один? Що аж ти не падав, так? Злягало. Ранчик. Це як маю десь знімати, маю зразу додзвонити телефон, ні? Що ти дзьобкаєш ти? Коні трохи вплили. Гайда є капута. Там траві. А ти можеш сюди їхати через воду, через кешку? Це туди. Коло Оголецької. Там через воду треба їхати. Та їдь сюди. Через стадіон.
Та там є брити, зразу виїхаєш коло місяня. Це ж через воду, вони може мокрі. А я там спікнув нічого, підпіляю. Та там трохи прикрий такий виїзд. Це ми їдемо моїм рідним селом, Любківці. Відео в селі не було. Ну це група. Ворожі, стоїть. Їжджі. Пірони, стоїть. Ти рожі. Так здається, тесно, ні? Мала так ще не спирає, а? Є купа ваги. Шкода, що нема дежок, але ми б зважили, скільки це шутить тобі, га? Це рабець. Рабець, вага, рабець. Навіть хто саме дежок. Ай, ай. Роза ця сама викигнула, чи? Поставлю сюди. А там береги б не змогла, ні? За фест. Шевченківські дні тепер, так? Чого? Починається чи ні? Це якраз Шевченко, пам'ятник. Ай, дорога. Магну капець, як це, а? Там якось ясно страшно було, не? Не включив більше. Ні, то так, щоб фест хмарно було, так як у нічі в тягу, то той у неділю. Так захмарилося, що. Замало світла, певно. А там конечки було, так? Ні, то лише лапці було. Курока так бричка. Ну, файна. Ай.
мало світла, а ні, це. Ох, вже добре беремо. Дівчат так. На розу нема що списувати з чортів, ні? Думаю, що то так, типу, так темновато, то що мало світла. Дуже, ну, тивишки дні, темп. Мало. Мало. Вчора буде тут пахти сьогодні. Але якість вже змінилася, не? Ну, там трошки було трішки. Ми це... Але трясало. Та й не трясав вже, чи ні? Ні, нормально. Ех, тут натікаємо. Що, ми розберемося з цим? Каже, то ярма. Я думаю, бикове на голову. Не поміститься, ні? Це тут батян наш працює. У брата тут будова йде, так? Така наша робота, а не у наших коней, бо то пишуть, копка учіпи, бетона учіпи, що там покажи, що вони можуть. То... Нам коней треба ще на завтра, не лише на свани, не ва? А? Ну, то що, на включену батько не скажеш? Це сюди? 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 Є. Яка ти має плодити? Коя має плодити? А от там відкрита сітка. Ну а? Повали, не повали. Перший раз ще. Ну, стань на це, не батько скаже де. Батян, ви у прямому ефірі зразу. Так. Вася це, Вася може. Він... Шкода, що він скорше не позвонив, що коли вони їхали в такий берег, що там капець. Там у Лешкові, хто знає, там такий берег, що маму не горює. Вони це вилучили, цей шутик. Що Роза? Батян хоче тебе продати, а? Батян, ви продасте Розу, то не буде чим це шутик возити, молодими заскоро буде. Ще у парі. Попри бетон, так? Там має у парі, що та ти помістиш, сива. Пройдеш попри то, пройдеш. Батько хотів душі під хату, так? Ну, ти вилупив капут, блядь. Ми перше мірили. Фіра довго.
Тільки його зробимо правильно. А ти кажеш, мала, мала сама бере. Все, буде це кіно. Мені вже дзвонили, бо я йшов додому.